завершальним етапом проекту, міжнародного проекту, ініційованого нашими колегами з головної школи пожежної служби в рамках програми «Польська допомога», і називається цей проект «Безпечна вода». Рятування людей на воді, як виявилося, в рамках роботи цього проекту є спільна і для Польщі, і для нас. Ми маємо однакові проблеми, схожі проблеми. Підходи до вирішення цих проблем в наших країнах дещо різняться, і як ми визначили, дуже багато досвіду можуть нам свого і позитивного, і, як було сказано, ну не то що негативного, але деякі проблеми, з якими стикнулися наші польські колеги, вони нам розказали, показали. В рамках цього проєкту 30 осіб, представників головного управління ДСНС України Львівської області, водолазно-рятувальної служби і нашого університету пройшли навчання в Польщі, в Варшаві, на рятувальних станціях, на водних джерелах під Варшавою. І ми зрозуміли, що нам підходить думка про те, як це робити, в нас однакові, ну трошки в нас відрізняється забезпечення цього процесу. Ми вдячні, ще раз хочу подякувати пану Єжептеліку, який зініціював цей проєкт, який є керівником цього проєкту і є ідейним натхненником цього проєкту, пані Оксані Калірович, яка є, як сказав пан доктор, послом України в головній школі пожежної служби і дуже активно намагається залучити різні проекти з Польщі, з головної служби і з головної школи пожежної служби до нашого університету, зокрема, і до України загалом. Вашого університету, наша учельня, яку репрезентує, є również в подобним віку. Bardzo cieszę się, że rektor był uprzejmy przyjąć nas z projektem Bezpieczna Woda. Tak jak powiedział pan rektor, ten projekt robimy wspólnie, bo mamy wspólne problemy. Postaramy się zaprezentować to, jak myślimy w Polsce o bezpieczeństwie wodnym, ale my nie mamy patentu na doskonałe rozwiązania. Gdybyśmy takie patenty mieli, to nie wykazywano by Polski i Ukrainy jako państw o dużym zagrożeniu wypadkami utonięcia osób. Wybierzcie z tego, co będziemy prezentować, to, co najlepiej będzie wam służyło. To, co można implementować na grunt ukraiński, mam nadzieję, że za kilka, za paręnaście lat, jak się spotkamy, to w takich problemach o skali kilkuset czy blisko 2000 osób tonących rocznie w wodach nie będziemy w ogóle rozmawiali. Jestem również przekonany, że kończąc, bo to jest ostatnie przedsięwzięcie w ramach tego projektu, nie ustaje nasza więź, że będziemy mieli okazję spotykać się, rozmawiać o bezpieczeństwie, nie tylko o bezpieczeństwie wodnym, ale o innych również aspektach. Pan rektor był uprzejmy przedstawić partnerki, z którymi siedzimy tutaj przy stole prezydialnym, ale jest z nami również wybitny specjalista od spraw bezpieczeństwa, pani dr Magdalena Gikiewicz. І сьогоднішня конференція є одним з заходів в рамах нашого проєкту «Безпечна вода». І, власне, моя презентація буде пов'язана з більш детальним описом цілого проєкту. Як вже було сказано, проєкт називається «Безпечна вода. Вдосконалення діяльності місцевих органів влади та аварійних служб у відповідь на ризики, котрі пов'язані з водними ресурсами у Львівській області». Проєкт є реалізований в рамах програми «Польська допомога 2015». Така програма оголошується щорічно Міністерством закордонних справ Республіки Польща. І програма обіймає географічний обшар підтримки кілька країн. Країни Східного партнерства, тобто Україна, Білорусія, Молдавія, Грузія, Арменія, Азербайджан.
Які були основні мотиви до створення і реалізації проєкту? Так як вже було сказано в вступному слові, основною потребою до реалізації проєкту це була спільна проблематика, висока лічба осіб, котрі тонуть в водах, а також деякі проблеми в організації водного порятунку на Україні, а також брак спорядження, котре діяло ефективно. Це були практичні навчання з проблематики водного порятунку. Метою того навчання було приготувати українських рятівників, приготувати, ознайомити, як водні рятівники Польщі поводяться на водних територіях і як застосовують сучасне обладнання.